Також фестиваль «Файне місто» співпрацював із проєктом «Донор.UA», який популяризує здачу крові. Серед донорів крові проводився розіграш квитків на «Файне місто». На мистецькому заході роздавали флаєри для популяризації даного проєкту. У межах програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» в Тернополі спільно з польськими партнерами з Любліна реалізували проєкт «Інвестиції в культуру. Комплексний підхід до культурної освіти». Він спрямований на поліпшення місцевих закладів культури. Зокрема, в Палаці культури «Березіль» та Українському домі «Перемога» створили медіалабораторії з найсучаснішим обладнанням. Ми представляємо програму, яка працює фактично з 2010 року, і упродовж цієї програми було реалізовано 117 різноманітних проєктів в Польщі, Україні і Білорусі. І загальний бюджет програми становив 186 мільйонів євро. На базі двох найбільших культурних центрів Тернополя – Палацу культури «Березіль» та Українського дому «Перемога» створили мультимедійні лабораторії «Медіалаб». Це унікальні місця спілкування молодих людей та міжкультурного обміну. Лабораторії відкриті для відвідування. Інструктори радо зустрічають молодь, проводять заняття із звукозапису, монтажу, відеозйомки. Наразі провели вже 15 уроків. Ця програма в нас діє завдяки проєкту «Інвестиція в культуру», польському проєкту. Поляки забезпечили наші будинки культури в Тернополі сучасним обладнанням, завдяки якому ми можемо проводити заняття, на яких тернополяни можуть вивчати відеозйомку, фотографію, навчатись журналістики, освоїти запис аудіокниг, навчитися поводитися перед камерою. Тобто такі от сучасні технології дозволяють тернополянам розвиватися на базі будинків культури. Організатори програми транскордонного співробітництва профінансували купівлю необхідного обладнання – комп'ютерну, світлову та звукову техніку, а також сучасні музичні інструменти. Ми показуємо це найкраще, це різноманіття, яке було у нашій програмі. І дійсно від зоопарків через модернізацію водоочисних споруд і різноманітні соціальні м'які проекти. Так що у нас дуже великий спектр. Чекають від тернополян перспективних проєктів.